Jak sobie popłacił, to co sobie pan? Thank you.
します。
Yeah.
Joyce, you don't know how to do it.
Давайте, без дурень, ви сюди ударів центра поля, без ніхуя, дограйте нормально.
це то, чого ми пройобуємо матчі, бо залишається 5 хвилин, ми виграємо 3 м'яча і починаємо дурака виграти. Нахуя? Грайте спокійно, віддайте назад. Не треба, яка ви знаєте, 3 заб'єте, 2, да куди? Ром, я можу це розглядати. Просто оцей момент, коли ми починаємо прийомитися. Зберіться, добігайте останню стінку ставте, добігайте забирати м'яч. За лінію м'яча. Втомились, не стійте там. Не стійте там. Втомились мене. Але Андрюха, ти уважно, ти ззаду. Андрюха, добігайте гравцем. Помінялися, але всі по 3 кубі. Страхуйте. Ширину дай, Серега. Дай ширину сюди. Да. Хороше. Ширину розтягуй. Стоїть!
Стоишь, что ты? Давай, Рома, давай. Даня, получается. Я первым уходим. Стрем, ты чуть левее. Вот, остави плотно. Чуть поближе, чуть-чуть поближе. Рома, ты бежишь со своим вовсе. Нет.
Okay.